Радикальна партія. Шановні колеги, ось мій дипломатичний паспорт. Я хочу здати цей паспорт. І я звертаюся до кожного народного депутата. Поки немає безвізового режиму для всіх українців, здайте кожен свій дипломатичний паспорт. Так, як це роблять депутати від фракції Радикальної партії. Нічого їздити по блату з коханками по зеленій книжечці. Стоїть по чергах в дипломатичних представництвах. Переживайте ті самі тортури, які переживають українці, платіть бабки за візи і їдьте поза кордонах з візами. Тому прошу, звертаюсь до всіх, здати свій дипломатичний паспорт. Дякую. Що стосується звернення Євросоюзу? Ми підтримуємо це звернення, але, на жаль, Євросоюз замість віз нам підсовує свиню. Тому ми вимагаємо від Європи виконання своїх зобов'язань перед українцями. Колеги, ще... Колеги...